Від Матея Святого Євангелія читаю. Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить удома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди і йде, а тому ходи і приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу та заходу і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті геть у темряву кроміщу, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І видужав слуга тієї ж години.